Верховна Рада забрала мандат у депутата Юрія Арістова. Рішення підтримали 320 нардепів. Нагадаю, вже екс-депутата фракції «Слуга народу» помітили на відпочинку на Мальдівах. Слідчі ДБР спільно зі Службою безпеки наразі проводять розслідування, як і чому нардеп виїхав за кордон. Крім того, депутати підтримали повернення декларування усіх суб'єктів. Відповідний законопроєкт пройшов перше читання. Не обійшлося і без кадрових рішень. У відставку відправили міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. І більш детально про роботу парламенту ми поговоримо із Давидом Арахамією, народним депутатом, головою фракції «Слуга народу». Пане Давиде, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Добрий вечір. Отже, я думаю, одна з головних новин сьогодні – це те, що Верховна Рада в першому читанні схвалила законопроект про відновлення електронного декларування майже конституційною більшістю. Цього вже доволі довго вимагало українське суспільство. Ви як один з авторів цього законопроекту. Розкажіть, будь ласка, що він передбачає і коли можна очікувати ухвалення його в цілому? Так, це дійсно, я сьогодні пишаюсь нашим парламентом, тому що це було довготривала така боротьба за те, щоб повернути декларування. В мене був основний закон, він фактично лежав без руху більше ніж півроку. І суспільство вимагало, і міжнародні партнери, і взагалі, ви знаєте, коли відмінили тимчасово декларування, це фактично відтермінування було, бо хтось з колег в парламенті чомусь почав думати, що буде новий, знаєте, по новому колу все піде, і не треба, і можна буде пропустити декларування за 2021-2022 рік. А насправді це не так. Ми сьогодні ухвалили в першому читанні декларування у вигляді, які з одного боку нам потрібно 800 тисяч декларантів в країні, депутатів всього в Верховній Раді там 400, да, а 800 тисяч – це всі майже рівні чиновники, в тому числі місцевого самоврядування. І там проблема є одна – повернути так, як було, один в один, неможливо майже, з міркувань безпеки, бо в багатьох людей є сім'ї, які зараз родини за кордоном, чи знаходяться в місцях, які вони не хочуть розголошувати. Є військові, які зараз виконують свої обов'язки на фронті, і фактично вони не можуть, ну, знаєте, як сказати зараз військовий, який воює в Бахмуті, там, да, чи Солідарі, іди, в тебе є зараз, треба заповнити декларацію. Є багато випадків, де пошкоджено майно чи окуповано майно і відсутній доступ до реєстрів, який може правильно це. А за кожну помилку, я вам всім нагадую, у нас є кримінальна відповідальність. І тільки в цьому році було відкрито більше, ніж 20 кримінальних впроваджень. І вже 5 депутатів втратили мандат через це. Тобто це, ну, серйозна відповідальність. Тому, звичайно, ми проголосували в першому читанні. Намагаємось врахувати і позицію суспільства, і позицію міжнародних партнерів, і ці міркування безпеки. Я особисто для того, щоб подати приклад всім народним депутатам, за старими правилами, без всяких виключень, подав декларацію і за 21-й, і за 22-й рік. Але не, ну, тому що в мене родина з самого початку була тут, і в мене, ну, знаєте, немає такої ситуації. Але я розумію ці, знаєте, особливості, тому що, наприклад, в Запорізької області зараз є люди, які депутати місцевих рад, і на них фактично відкрите полювання. Їхні прізвища фігурують у списках розстрільних, і, звичайно, вони піклуються за своїх дітей, за своїх дружин. Да? Mm-hmm. Ну, звичайно, тобто знайдемо якийсь компроміс. У нас є дедлайн до середини вересня прийняти в другому читанні, опублікувати, і щоб президент підписав. Тобто це, ну, це максимальний термін. Будемо намагатись вкластись в термін десь на початку вересня. Зрозуміло. І ще один підсумок сьогоднішнього засідання парламенту. Депутат Арістов, якого раніше помітили на Мальдівах, склав повноваження. Ви, як керівник фракції, запросили документи щодо цього, так мовити, відрядження його. Чи надали їх вам? І чи вдалося щось встановити? Так, мені насправді в першу чергу хочу вибачитись перед всім народом України за таку ганебну поведінку нашого депутата. Насправді в нас є сотні депутатів, які зараз роблять і здійснюють місії парламентської дипломатії, вимагають зброю від наших спільних партнерів, гроші на програми щодо підтримки нашої держави. І дійсно результати дуже, ну, багато гарних результатів. Але ви знаєте, як в нас працює медіаполе. Один може бути негідник –
20 людей, які краще за всіх роблять свою роботу, але всі будуть пам'ятати того негідника. Тому це дійсно ганебна поведінка. Я одразу ж закликав складати мандат. Зазвичай, якщо це маленьке, знаєте, порушення, то ми у якості політичної відповідальності виключаємо негайно людину з фракції, але він залишається в парламенті. В цьому випадку це настільки було ганебно, що ми вимагали скласти мандат, хоча ми не мали на це юридичного права, але наш тиск спрацював. І пан Арістов сьогодні добровільно фактично склав мандат. І ви бачили, що весь парламент це підтримував, тому що всі були розлючені. Я запросив його відрядження. Він дійсно брав відрядження з 3 по 5 липня на поїздку до Вільнюсу, коли там проходив саміт НАТО. Це було відрядження на запрошення представника Комітету національної безпеки Литовского сейму. И він дійсно там був, він в своєму Фейсбуці викладав фотографії після зустрічі з цим паном. А після того, як ми про це дізналися вже по результатах розслідування, бо він нікого не попереджав, він оформив через інтернет якимось чином лікарняний. І користуючись цим лікарняним, поїхав на ці Мальдіви. Да? Коли він, це зараз стало суспільним резонансом, зараз ДБР порушило кримінальну справу стосовно можливої підробки цього лікарняного. Зараз вони в активної фазі розслідування, були обшуки у пана Арістова. Я сподіваюся, що врешті-решт суспільство дізнається, яким чином все сталося, і він понесе відповідну юридичну відповідальність. А з вашої точки зору, що можна зробити законодавчо, щоб, по-перше, посилити контроль, а по-друге, можливо, посилити покарання за отакі псевдовідрядження? Дивіться, покарання у нас вже є, за законом у нас багато за ці порушення кримінальна відповідальність, тому мені здається, що з покаранням все нормально. Що стосується посилення контроля, існує указ президента України про заборону виїзду тільки за офіційними відрядженнями. Ми дійсно, він з цим указом, як ви бачите, нормально він йшов по цьому алгоритму. Але як правильно, як відрізнити, чи це фейкові лікарняни, чи це реальна, можливо, людина була за кордоном і дійсно захворіла. Це питання таке відкрите. Я не знаю, яким чином це зробити. Будемо розбиратись з цим на регламентному комітеті. І можливо, якщо знайдемо якісь дірки, як то кажуть, і прогалини в законодавстві, то будемо це виправляти негайно. Дякую вам, пане Давиде, за такі докладні пояснення. Це був Давид Арахамія, народний депутат, голова фракції «Слуга народу». Дякую.